Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 24 березня. Триває 394 та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав 40 авіаційних та 5 ракетних ударів, здійснив понад 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Загинули мирні жителі. Високою залишається ймовірність ракетних та авіаційних ударів по всій території України, адже російські окупанти і надалі використовують тактику терору. Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. На них українські воїни відбили понад 38 ворожих атак. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань ворога не виявлено. На території Республіки Білорусь тривають заходи бойової підготовки підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних районах Курської Белгородської областей. Протягом доби ворог здійснив обстріли по районах населених пунктів Городище Чернігівської області, ворожба, Білопілля, Річки, Миропілля та ще низки населених пунктів на Сумщині. А також Басове, ветеринарне, Козача-Лопань, Красне, Огірцеве, Вовчанськ, Амбарне і Тополі Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії в районі Серебрянського лісництва та поблизу населеного пункту Гряниківка і Білогорівка. Здійснив артилерійські обстріли по районах населених пунктів Кам'янка, Дворічна, Гряниківка, Западне, Куп'янськ і Піщани Харківської області. Стельмахівка, Невське, Діброва і Білогорівка Луганської області, а також Терни та Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог продовжує штурмові дії міста Бахмут, яке утримують наші захисники, а також в районах населених пунктів Оріхово-Васильівка, Богданівка, Іванівська та Ступочки Донецької області. Обстріляв населені пункти Міньківка, Оріхово-Васильівка, Григорівка, Бахмут, Іванівське, Часів'яр, Ступочки, Притеччини. Олександр Шультине, Залізне, Північне та Торецьк. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник вів наступальні дії в напрямку населених пунктів Степове, Авдіївка, Сєверне, Первомайське та Побєда Донецької області. Успіху не мав. Численних ворожих обстрілів зазнали Авдіївка, Тоненька, Нетайлове, Ласточкине, Георгіївка, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка, Вугледар, Причистівка та Золота Нива на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Водночас обстрілює населені пункти Ольгівське, Малинівка, Червоне, Гуляйполе, Залізничне, Чарівне, Білогір'я, Малотокмачка, Новоданилівка, Оріхів, Новоандріївка і Степове Запорізької області, Білозерка та місто Херсон. У тимчасово захоплених населених пунктах Луганської області загарбники продовжують чинити тиск на мирних жителів. Все складніше стає пересуватись між населеними пунктами. Зокрема, до села Плугатар можуть потрапити лише місцеві жителі за спеціальними перепустками. Авіація Сил оборони за добу завдала 16 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Наші захисники збили безпілотні літальні апарати противника Шахет 136 та ланцет. Українські ракетники і артилеристи в той же час уразили два пункти управління. Чотири райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, два зенітно-ракетних комплекси, склад боєприпасів, артилерійський підрозділ на вогневій позиції та дві станції радіоелектронної боротьби. Підтримуйте збройні сили України, вистоїмо і переможемо. Слава Україні!